Острозька академія, ми весь час думаємо, чому Господь Бог відродив Острозьку академію і до війни з Росією. Ми тільки думали відносно того, щоб тут мала формуватися українська еліта, українська інтелігенція, яка має будувати і будувала ту Україну, про яку ми мріємо. А от коли почалася війна, ми тепер вже з певністю говоримо, що ми ще зобов'язані тут вирощувати і формувати військову еліту. За 27 років існування відродженої Острозької академії 8 генералів – це випускники Острозької академії. Ми пишаємося найбільше, що зараз головнокомандувач Збройних сил України, генерал Залужний – це випускник Острозької академії. Це зараз дуже багато. Ми в основному на нашу отак захід. Я насправді дуже щиро вдячна від щирого серця усім викладачам, які, не дивлячись на те, що ми, воюючі студенти, допомагали нам навчатися, які не робили нам поблажок, але при цьому підштовхували нас в потрібний момент. Хочу подякувати вам, подякувати всім викладачам, що з практиків, тут ми люди практики, ви доклалися до того, щоб ми отримали і підкріплення теоретичне. І тепер ми, маючи цей комплекс практичних навиків і теоретичних знань, ми ту справу, яку ми робимо, військову справу, будемо робити і робимо її на порядок вище, якісніше. Ну і це в першу чергу буде на користь Україні.